Мої вітання. В ефірі передача про діяльність обранців Волинської громади. Україна в очікуванні місцевих виборів, які заплановані на 25 жовтня. Цьогоріч вони відбудуться за виборчою системою з напіввідкритими списками, якої дотепер у нашій державі ще не застосовували. Які особливості місцевих виборів 2015-го, пропонуємо дізнатись із сюжету, яким ми розпочинаємо передачу. Офіційно виборчий процес стартував ще 5 вересня. Наразі в регіонах триває формування територіальних виборчих комісій. Висувати кандидатів у депутати і мери місцеві осередки політичних партій розпочнуть вже за тиждень, 21 вересня. За словами заступника голови обласної виборчої комісії Миколи Євтушина, нинішні вибори не будуть складними лише для виборців. Людина на дільниці отримає тільки один бюлетень до ради там, міської, районної, обласної, де одночасно буде вказано в тому ж бюлетні партія, перша людина в списку, тобто лідер цього списку, і кандидат, який балотується по відповідному окрузі. Між тим, політичні партії та їхні кандидати у депутати будуть змушені докласти неабияких зусиль, каже пан Євтушин. Для прикладу, політсила, яка має намір бути представлена в обласній раді, має здолати 5-відсотковий бар'єр. Першочергове, але не єдине завдання кандидата в депутати – вдало обрати політичну силу. А далі починається ще одна проблема. Навіть якщо кандидат переміг на окрузі, але в нього була дуже жорстка боротьба, було дуже багато кандидатів, він переміг з мінімальною перевагою, там, наприклад, він набрав 10%, а його конкуренти 8, 7, і там пішли на зменшення, от, це не дає йому шансу, що він автоматично стає депутатом. Тому що по закінченню виборів ті кандидати від партії, які подолали 5-відсотковий бар'єр, буде вистроєний так званий рейтинг. Рейтинг не від кількості набраних голосів, а відсотків голосів виборців, які проголосували за нього на цьому окрузі, від тих, хто прийняв участь у виборах в цих окрузі. І хто має найбільший відсоток, той стає на чолі цього списку. І по спаданню, чим менше відсоток, тим нижче місце в цьому списку. Окрім новацій виборчої системи, по-новому формуватимуться і виборчі округи. До Волинського парламенту 7-го скликання потрапить 64 депутати. Саме стільки виборчих округів на Волині визначено постановою Центрвиборчкому. Усі вони сформовані з огляду на кількість виборців, які проживають на тій чи іншій території. Найбільше представників у Волиньраді матиме обласний центр, адже його поділили аж на 12 округів. Трошки несподіванка, ми розраховували, що буде там в Нововолинську буде 3 округа, а в Локачинському районі буде 2. Центральна виборча комісія порахувала інакше, і в нас Локачинський район 1 має округ, а Нововолинськ має 4. Там різна градація від кількості виборців. Є невеличкі, такі як буде Шацьк і Локача матимуть по одному, наприклад, Волинський район 2, а місто Коваль, наприклад, місто Новолинськ, Луцький район, Камінь-Каширський, Ківерцівський район по 4 матимуть округи. Не торкнуться зміни виборчого законодавства сільських та селищних рад. Вони, як і раніше, обиратимуться за мажоритарною системою. Між тим, новелою є те, що кандидати у депутати одночасно можуть балотуватись до рад різних рівнів. Правда, є хитрість, якщо він перемагає в мажоритарному окрузі якраз в сільській, він автоматично стає там депутатом, всіх інших списків він автоматично виключається. От, тобто, ну, хтось себе перехитрив, то може бути. Немає права бути кандидатом в радах одного рівня. Тобто я не можу, там, кандидат не може бути зареєстрований в 16 районах до районних рад. На теренах Волині відбудуться вибори першого скликання у 5 новоутворених об'єднаних громадах. Для усіх інших місцевих рад вибори 2015-го стануть проміжними. Оновити свій склад вони будуть змушені уже за 2 роки. Адже саме тоді в державі має завершитись процес децентралізації влади. Один із кроків у напрямку децентралізації влади парламент уже зробив. У першому читанні було ухвалено зміни до Конституції України, що покликані значною мірою розширити повноваження органів місцевого самоврядування. Разом з тим, передбачено запровадження інституту префектів, які мають замінити обласні та районні державні адміністрації. Ми пропонуємо вашій увазі позиції фракційних лідерів обласної ради стосовно конституційних новацій. Моє бачення особисто, ще чітко немає функціональних обов'язків префектів. Але в загальному, як говорять, звичайно, це потрібна функція. Це потрібна функція в зв'язку з тим, що в нас іде навіть війна на сході України. І щоб не було всяких сепаратистських ідей, щоб не було всяких рішень, які можуть
роз'єднати нашу Україну, не було всяких рішень, які можуть порушити суверенітет. Я думаю, саме для цього вони на даному етапі розвитку України вони потрібні. Забрали в прокуратури загальний нагляд. Бо дійсно загальним наглядом прокуратура виглядала як каральний орган. І прокуратура має займатися своєю роботою, захищати права і закони України, і українців, і хай вона цю функцію виконує. А префект буде виконувати вже не загальний нагляд, а нагляд за дотриманням законів, прийнятих рішень. Це на даному етапі, дійсно, я рахую, така посада потрібна, і дійсно потрібний такий дотримання законів і контроль до дотримання законів навіть депутатам. Якщо сьогодні буде вся повнота влади зосереджена у виконкомах, які будуть обиратися радами, то, звичайно, повинен бути контроль зі сторони, і якщо президент є по вертикалі, президентська гілка повинна контролювати певне виконання указів, законів і так далі. Але з іншої сторони, якщо сьогодні подивитися, що буде він контролювати і галузі освіти, культури, медицини, зокрема, і питання фінансування, бюджету. Це знову ж таки нові штати, нові треба набирати, підбирати людей, бо ця особа, яка прийде на цю посаду, вона не просто не в змозі буде все охопити. Моя така думка була, і як було більше 10 років тому, обирався голова Ради, він же став головою виконкому, і таким чином був підзвітний президенту. Таким чином, щоб дві гілки влади це не переплеталися. Якщо говорити щодо цього процесу, яким приймалися всякі зміни, як воно відбувалося, то так дійсно дуже виникає багато запитань, що повинно було б більш громадське обговорення цього питання, більш широке обговорення. Пропозиції, які винесені на голосування. Хоча вважаю, що ще часу є достатньо, і правляча коаліція, і особи, які вносили відповідні пропозиції змін до Конституції, можуть його використати з користю для всього суспільства, роз'яснивши, що вони пропонують. Стосовно діяльності префектів, за будь-яких умов вони будуть існувати. Інша справа, які повноваженнями вони будуть наділені, це визначає законодавець. Дискусія з цього приводу, вона в будь-якому суспільстві існувала і буде існувати. Тому, знову ж таки, депутатський корпус, сама коаліція, яка бачила ті засади реформування України, які прописані в її коаліційній угоді, повинна виконати належним чином вимоги, які вони ж самі встановили до своєї діяльності. Я вважаю, що фактично префекти наділені тими повноваженнями, якими навіть не наділені зараз голови обласних державних адміністрацій. І якщо в такому вигляді їх прийняти, то це буде централізована диктатура замість децентралізації. Тобто, фактично, президент матиме диктаторські повноваження, і його намісники на місцях матимуть більше право, ніж навіть судові органи, які можуть розчерком пера будь-яке неугодне їм рішення місцевих органів влади призупинити, і воно не діятиме. Сьогодні країна перебуває в стані війни. Сьогодні Росія є агресором на території України, і стаття 157 Конституції України вказує на те, що не можна приймати змін до Конституції, коли країна знаходиться в стані надзвичайного стану або в стані військового стану. Фактично такий стан на сьогодні є. Значить, ті зміни, які прийняті, вони є антиконституційні. Сьогодні інститут префектів повинен накладати вето на прийняття рішень, неправильних рішень, на думку префекта, з точки зору законодавства, які приймають рішення місцеві ради і керівники населених пунктів.
Але законодавство не передбачено, яке покарання має нести префект за те, за неправильно накладене вето. Тому тут є, якраз можуть накладатися вето і на тому можна зловживати. І тут розглядається узурпація влади. Тому що, і тому я бачу, що треба доопрацювати це законодавство і відповідні зміни прийняти. 36-та сесія Волинського парламенту продовжить роботу у четвер, 17 вересня. Відповідне розпорядження підписав голова обласної ради Валентин Вітер. Нагадаємо, нерозглянутими залишились понад півсотні питань порядку денного. Разом з тим зауважимо, що до сесії депутати працюватимуть у профільних комісіях, аби надати свої рекомендації виконавчій владі з приводу ревізії та оптимізації обласних програм. Попередньо це та інші питання обговорили на засіданні Ради регіонального розвитку. На початку заходу голова облдержадміністрації Володимир Гунчик повідомив, що консолідований бюджет області перевиконаний на 263 мільйони гривень, з них 60 – кошти обласного бюджету. Нагадаємо, 38 мільйонів депутати обласної ради уже розподілили на першому пленарному засіданні 36-ї сесії. Окремо на засіданні Ради регіонального розвитку йшлося про капітальне будівництво. На рахунки казначейства сьогодні надійшло 25 мільйонів гривень, які мають бути спрямовані на фінансування об'єктів, що увійшли до реєстру Державного фонду регіонального розвитку. Аби завершити будівництво усіх недобудованих бюджетних об'єктів, потрібно 450 мільйонів. Відтак, виконавча влада пропонує створити в області фонд регіонального розвитку, за посередництвом якого і буде здійснюватись будівництво, або ж реалізовуватимуться інфраструктурні проекти. Фонд планують наповнювати за рахунок коштів обласного, районних та інших місцевих бюджетів, а також з фондів інвестиційних проєктів. Володимир Гунчик наголосив, що у 2016 році у Фонд регіонального розвитку області потрібно віднайти 500 мільйонів гривень. В такому разі можна розраховувати на 146 мільйонів гривень з Державного фонду регіонального розвитку. Між тим, таку новацію розкритикував депутат обласної ради Олександр Свирида. Держава оголошує курс на децентралізацію, на те, що всі рівні ради мається на увазі, сільська, все, вони з точки зору бюджету рівноцінні. Ніхто не вмішується нікуди, ніхто нічого нікому не нав'язує, що фінансувати. Але виявляється, тут є питання глобалізації з тим, щоб область вказувала на місцях, де, що, як фінансувати. Ну, конкретно мова йде про фонд регіонального розвитку. Давайте зробимо от таке все велике і тут з області будемо керувати. Суперечить закону, раз. Суперечить курсу на децентралізацію, яка оголошена в державі, на реформу місцевого самоврядування. Абсолютно суперечить. Як формується фонд регіонального розвитку? Правильно каже Антон Смаглаш, тільки не зверху, а знизу. Не голова адміністрації буде сьогодні казати, якому селі, який садочок де будувати. Нехай громада виступить ініціативою. Треба відремонтувати дорогу? Треба. Не Мирка буде говорити, де дорогу ремонтувати. Хай сільський селищний голова, голова районної ради скаже. Але скаже, скільки в нього на це є гроші. Бо він хоче, але не може. І тоді ми вибудовуємо оцю вертикаль до фінансування. І маючи отакі проекти, а їх у нас може бути 20, 30, 50, 70 в області, на основі цих проєктів, капітального будівництва, соціальної сфери, інфраструктурних проєктів, ми сформували фонд регіонального розвитку. Але кожен взяв на себе свою відповідальність. Ідею створення загальнообласного фонду регіонального розвитку підтримує і голова обласної ради. Валентин Вітер переконаний, що фонд може виступити гарантом реалізації інвестиційних проєктів в області і не тільки. Друге питання – це мають бути об'єкти чи галузі, куди витрачатись гроші фонду, які будуть задіювати дійсно різні ступеневі рівні, щоб це було не тільки там збудовано в якомусь місці, що там воно внесло, що громада немає, і цим об'єктом буде користуватись лише там 100 чоловік сільської ради. Тому, думаю, треба прописати, що якщо це робити, то це мають бути дороги, чи це якийсь міст зробити, що це дійсно якісь мають бути. Для цього фонд потрібний. Це фонд, який, я рахую, в моєму розумінні, це як накопичувальна, гарантована збирання коштів, які можна потім буде використати в цільових напрямках. В такому ракурсі це дійсно є можливість акумулювати кошти і використовувати їх в самих-самих необхідних потребах області. Між тим, головною темою засідання Ради регіонального розвитку було питання щодо функціонування програм, які затверджувалися обласною радою. Нагадаємо, таких документів існує більше 80.
Фінансувалися минулому році лише половина з них. А відтак виконавча влада області ініціює сувору ревізію програм. До цієї роботи планують долучити і депутатів обласної ради. В нашому скликанні ревізію ми проведемо обов'язково всіх програм, і всі профільні комісії розглянуть програми, які відносяться до їхньої компетенції. Але щоб вже депутати приймали чи скасовували програми, я думаю, ми навіть юридично не встигнемо це розглянути на сесійних засіданнях, бо це треба, щоб розглянула профільна комісія, потім 20 робочих днів вони мають бути вивішені на сайті обласної ради, і думаю, в нас просто до 25 жовтня немає стільки часу. Але програми треба дивитись. Є дійсно програми, які не потрібні, їх треба закрити, а є програми, які не фінансуються. І це дуже чітко потрібно розділити, програми, які не потрібні і які не фінансуються. Я в тому, що багато програм, трагедії не бачу. Чому? Тому що програма якраз виникає і є ініціатор якась людина чи група людей, які бачать, що проблема не підтверджується фінансово. В програмі є паспорт, де чітко розписано термін дії програми, наскільки вона років. Тому, якщо програма закінчується в 2015 році, вона автоматично знімається з контролю. Не треба з цього робити трагедій. В минулий період ці програми фінансувалися так, хаотично, чесно кажучи. Ми приймали програму, чому? Тому що, може, будуть колись виділені кошти, а в нас вже є готова програма. І от тому було наприймано таких програм, які, в принципі, не виконувалися, і багато з яких, в принципі, не буде просто ніколи виконуватись. Чому? Ну, того, що чи не буде фінансування, чи фінансування буде не централізоване, чи фінансування буде місцеве, розумієте? Тому тут на сьогодні сказати, наприклад, що ця дана програма добра, ця неможливо. Вони всі, в принципі, ті програми потрібні. Всі вони потрібні, розумієте? Ті програми, які розглядаються на комісії освіти, науки, духовності, засобів масової інформації, вони є всі потрібні. Я рахую, що їх не потрібно скорочувати, але більш детально приходити, щоб якраз виконавці цих програм, тобто управління відповідні відділи управління на сьогоднішній день облдержадміністрації більш скрупульозно підходили до тих програм і слідкували за виконанням цих програм. Тому що програми повинні фінансуватися, якщо вони дійсно потрібні. Ці програми розроблялися спеціалістами, вони проходили обговорення в комісіях, на радах проводилися відкриті столи. І я рахую, що ті програми, які є в компетенції нашої комісії, якраз вони потрібні. Я сьогодні не буду детально зупинятися, але ми вже ті програми пов'язали. Разом з тим, на думку голови обласної ради, є програми, зупиняти дію яких не можна. Особливо це стосується галузі медицини, а також підтримки учасників АТО та членів їх родин. От зараз є дуже хороша програма, це реабілітації воїнів АТО, сімей загиблих. І на ту програму також багато кажуть виділяти, але на сьогоднішній день для відпочинку, для санаторно-курортного лікування воїнів АТО не виділено ще не одної копійки. Це ж не означає, що ці програми мають бути закриті. Вони мають бути профінансовані, але є певний час. З'являються кошти, програми, які нам необхідні, мають фінансуватися. Попри ревізію, в облдержадміністрації триває підготовка до написання нових проєктів програм. Зокрема, щодо використання деревини, розвитку туристично-рекреаційної галузі, національно-патріотичного виховання, розвитку ОСББ та розбудови пунктів пропуску. Депутат обласної ради Валентина Касарда пропонує також звернути увагу і на об'єкти комунальної власності. Тому що от в нас знову ж таки програм багато, вони там і десь і на приватний сектор, і на підприємництво працює. А от саме ті, де наші об'єкти є комунальні, де дорікають нам, що воно і там і розпродується, і десь і валиться, і так далі. От туди руки не доходять, і воно це майно, яке б мало бути зразком, взірцем для інших, оце як треба працювати, от в нас воно залишається поза увагою. Як один із варіантів оптимізації програм, чиновники пропонують об'єднати галузеві програми в одну або ще розробити комплексні документи. В системі охорони здоров'я на даний час діє 5 програм, які передбачають заходи щодо запобігання та профілактики окремих захворювань. Це можливо зосередити в одній програмі за відповідними напрямками. Медичні програми мають бути, ну, на мою думку, мають бути об'єднані або для груп людей, які і тоді незалежно від того, які нозологічні хвороби, які діагнози лікувати, або навпаки тоді брати діагнози. Бо кожен рік в нас на області міняється статистика. Цього року більше
таких хворіб, на слідуючий рік інше. І це, коли ми об'єднаємо, може буде важче реагувати. Або тоді прописати, що дійсно на такі хвороби, на такі потреби там, чи інфекційні, все одно їх треба диференціювати. Щоб не вийшло, наприклад, що ми виділили там, для погашення якоїсь інфекційної хвороби на 5 років програму, а наступних перший рік є, а наступних 4 вже її немає. Тоді треба робити або лобільнішу програму, або я все-таки настоюю, що медичну програму треба більш робити, більш цільову. Між тим, розробка комплексної програми у галузі АПК сьогодні на завершальному етапі. Про цю та інші теми, які стосуються аграрного сектору області, говоритимуть депутати та експерти на засіданні інтерактивного прес-клубу, яке відбудеться 15 вересня у вівторок у редакції газети «Волинь Нова». Ми ж пропонуємо вашій увазі позиції голови профільної комісії обласної ради Валерія Діброви стосовно головних тем, які стануть предметом дискусії. Я все ж таки більш прихильник того, що вона має вплинути перш за все позитивно на розвиток сільського господарства, а особливо одноосібного в області. Коли збільшаться територіальні громади, я думаю, можна буде краще впроваджувати програму кооперування одноосібників і робити більш дієві, більш потужні, більш продуктивні кооперативи як по заготівлі, так і по збуту сільськогосподарської продукції. Одноосібник може стати конкурентним на ринку сільськогосподарської продукції, коли він буде виробляти її надлишки і в той же час її реалізовувати, лише тоді, коли він буде кооперуватися з такими йому подібними. І в межах більших територіальних громад, які будуть мати значно більші бюджети і кращі бюджети, вони частину коштів зможуть все ж таки в перспективі направляти на створення кооперативного руху в своїх сільських громадах. Дуже болюче питання сьогодні – пенсійного забезпечення одноосібників. Ми повинні прийти до того і визнати, що одноосібник, селянин, маючи основний засіб виробництва на селі, яким являється що? Земля, він повинен теж певною мірою сплачувати податки, тому що він користується основним засобом виробництва, який даний їм державою, перш за все. Я би розробив механізм сплати єдиного соціального внеску для того самого одноосібника, але це повинно бути закріплене законом, тому що, вибачте, добровільно тих неіснуючих податків, яких немає їх, і не знаючи, чи вони будуть, абсолютно ніхто не буде сплачувати, не знаючи, куди підуть ті гроші в майбутньому, і чи вони будуть використані за цільовим призначенням. Так як фермер, великий фермер, який зареєстрований як юридична особа, який має там 50 і більше гектарів землі, так як сільськогосподарське підприємство, кооператив, чи навіть той самий холдинг, в якійсь мірі кожен, хто володіє одноосібним селянським господарством, для того, щоб він був в майбутньому захищеним, він повинен сплачувати якийсь певний соціальний внесок. І цей соціальний внесок в майбутньому, ми не говоримо, що це відрахування від його заробітної плати, ми не говоримо, що це відрахування від його доходу, чи від чистого прибутку, чи з реалізації його надлишків сільськогосподарської продукції, які він виростив на своєму обійстці чи одноосібному господарстві. Але це якраз ті кошти, які будуть направлятися йому після того, якщо він досягне пенсійного віку, отримувати пенсію і бути захищеним з боку держави. Будь-який селянин не повинен продавати продукцію тоді, коли її ціна мінімальна. Тобто зібрав врожай і сьогодні її зразу реалізовуєш. Якщо немає сховищ, якщо немає де сховищ, то треба думати над тим, щоб ці сховища були. От цього з того і представницька влада, мабуть, повинна і починати свою роботу і діяльність. Сьогодні в нас проблема дійсно в зернових серед одноосібників. Вони збирають зернові, готові навіть його задаром віддати по мінімальних цінах, бо немає зберігання. Що повинна зробити представницька влада, а особливо влада виконавча? Виконавча. І виконавча в тому числі. Дати можливість сьогодні розбудувати площадки для збереження зерна. Долучитись до обговорення та задати свої запитання можете і ви за посередництвом офіційного вебсайту обласної ради або ж зателефонувавши на редакційний номер 725102 з 12 до 1 години у вівторок 15 вересня. І це була остання інформація випуску. На все добре, миру і добра кожній волинській родині.